До виступу готується інструментальний ансамбль «Розмай» Кам'янської ЗОШ перших-третіх ступенів. Керівник Інна Боровець.
Ви почули музичний калейдоскоп від інструментального ансамблю «Розмай». Дякуємо вам, Копаненко Ганна, Ємець Аліна, Полукаров Андрій, ваші області, Вельниченко Ірина, Пороковниченко Вікторія, Пуханов Олександр, Денчук В'ячеслав, Ємець Вікторія, Гурсенко Владислав, Чорний Данило, Ковзун Руслана та Барвіню Анастасія. Дякуємо вам, юні музиканти! Читає учень Девладівської загальноосвітньої школи 1-2 ступеню Красуцький Назар, керівник Тетяна Стельмашенко. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди, запрошую в гості, і я до них їду. Сусіди і самі не часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не бувають. В моїй Україні чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка. Красуцький Назар, ваші оплески Назару. Мамино беріг виконує юна співачка Любимівського сільського клубу Кожем'як Каріна, керівник Тетяна Мажура. Тільки вийти за поріг, сяє мамин оберіг, і
номінації «Вокал» пісню «Весняний вальс» презентує учениця Ордо-Васильівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Гладуш Дар'я. Thank you.
Демидов Дмитро. Клас викладача Олени Бородай, Шинкаренко, в школу, грає Бугай Анастасія. Thank you.
співає, як юний танець і весна. Танцювальний гурток «Веселка», водячка будинку культури, керівник Олена Шидловська, дівчина «Весна». Ну, є ж замішка. Нічне вдобно.
для вас співає Аліна Коваль. Вона представляє комунальний заклад «Софійський центр творчості». Керівник Людмила Кравченко. Намалюй. Аліна Коваль, на сцену.
Аміна Мартинюк. Ваші оплески. Гра на фортепіано. Фантазія на тему української народної пісні «Чом ти не прийшов» виконує Покутня Тетяна, учениця районної музичної школи, клас викладача Сидоренко Тетяни Васильівни. Україна, народила краща, нова кохання, все Україна.
Учениця Вакулівської загальноосвітньої школи перших третіх класів. Перше літо без нього у виконанні танцювального колективу «Гармонія» Жовтянського сільського клубу. Керівник Інна Саранчук. Только
Вітаємо вас! Саранчук Ілона, Галушко Світлана, Вітченко Аліна, Петровська Христина, Король Даша та Забігайло Ірина. Наші оплески на вашу честь, дівчата! Номінація вокал «Зоріла Зоряна» Кам'янської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Керівник Ганна Міщенко. Пісня Лесі Горьової «Нашим героям». Oh,
Уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка «Сон». І знову вишу понад землею. Читає учень Водянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Поправка Віктор, керівник Наталя Оліни. І знову плечу понад землею. Тарас Григорович Шевченко. І знову плечу понад землею, і знову прощаюся з нею. Тяжко матері покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу-лечу, а вітер віє, переді мною сніг бліє, кругом бори та болота, туман-туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, і не вороги, прощайте, в гості не прийду. Уховайтесь, берегитуйте, я вже не почую, Один собі на віки снігу не ночую. І поки буде знати, що ще є країна, не плати слізьми і кров'ю. То я відпочину, аж слуха. За велика дані під землею, подивлюся, о люди погані, де ти взявся, що ти робиш, чого ти шукаєш? Ні, мабуть, я вже й на небі не заховаюсь. Кому я що заподіяв, чиєї тяжкої руки в тілі душі заковали? Запалало серце, і гличу силу диму розпустили, і тяжкої дуже не побачу і не почую. Поправка Віктор. Продовжуємо слухати поезії Шевченка. Вірш «Садок вишневий коло хати». Читає Лещевська Діана. Водянська загальноосвітня школа. 1-3 ступенів. Садок вишневий коло хати. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, блатарі з плугами йдуть, ідуть співаючи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коли, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затихло. Авторський вірш «Моя молитва» Ордо-Васильська загальноосвітня школа 1-3 ступень. Вночі тихенько стану на коліна, з тобою, Господи, погомоню, як сильно люблю я Україну, як ненавиджу кляту ту війну, як рветься серце за синів солдатів, і як шматують душу ті думки про біль пекучу, що терпить мати, яка простилась сином назавжди. Я розкажу тобі, Ісусе, щиро, як мрію про закінчення війни, як хочу я для України миру, щоб вже вона не омивалася слізьми, щоб ті поля, якими їздять танки, і навісніть гради у вогні, знов зустрічали радісні світанки росою на квітучім килимі, щоби птахи весною прилетіли на вільну і квітучу Україну. Я попрошу, Ісуса, в тебе милий, опіки тим синам, що на землі. Хай ангели до них летять на крилах, оберігати їхні ночі дні. Я погомоню з тобою, Ісусе, а потім ще до ранку не засну. Я знаю, біля мене все ти слухав, ти про жени загарбницьку орду. І завтра на світанку золотому ми всі прокинемось із того сну. І зустрічатимем усіх синів додому, і вільними встрічатимем весну. І зацвітуть волошками простори, і защебечуть солов'ї в лісах,
не буде більше ані сліз, ні горя, і замайорить жовто-блакитний стяг усюди, в кожній далині, в кожній листі, у вишиванки заквічається земля, і буде чутно слава Україні, героям слава, честь їм і хвала. Вночі тихенько стану на коліна, з тобою, Господи, погомоню. Як сильно люблю я Україну, як ненавиджу кляту ту війну. Фей Богдан. Слова і музика Ірини Федишин «Батьки мої» співає Яловий Олександр, Авдотівський сільський клуб, керівник Світлана Дудка. Thank you.
Грають юні музиканти Шмиц, Колискова. За інструментом учениця районної музичної школи Лозянова Аміна. Клас викладача Стецюк Наталія Володимирівна. Thank you.
Україна найкраща у світі, читає Романюк Оксана, Водянська загальноосвітня школа, перших-третіх ступенів, керівник Наталія Овчаренко. І озерця, безмежні степи, і чарівні джерельця, красиві пейзажі, і гори високі, маленькі струмочки, і ріки глибокі, міста старовинні, і замки прекрасні, великі будови, і дуже сучасні, сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна – це пісня весела, це щира, багата, як світлі мова. Крилата така мелодійна, чудова, її обереги, верба і калина, найкраща у світі моя Україна, бо нам найрідніша вітчизна і мати, то як же нам люди її не кохати? Моя Україна, козацька слава, така волелюдна і мирна держава, вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила. Вітчизна свята, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі єдина, одна батьківщина, і двох не бува. Місця, де родились, завжди є святі. Хто рідну домівку свою забуває, той долі не знайде в житті. Романюк Оксана. Наступний патріотичний вірш «Моя Україна» нам представляє Єрмолаєва Діана, теж учениця Водянської школи. На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх неузорних степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все ж подолає тяжкі в боротьбі незламна моя Україна. Квітуймо в калина, на плесами вод, будь дружбі і братці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Єрмолаєва Діана. Комунальний заклад «Марівський сільський клуб» представляє нам свою майбутню зірочку. Зустрічайте! Батька, присвячуємо на свою пісню. Керівник Наталія Таранович. Я дякую Богу за маму.
наша учасниця Козиренко Ольга, вишнева загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, керівник Тетяна Бистрова, номінація «Патріотична пісня. А я живу на рідній Україні». Захистить від біди долонями.